Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 91 150 осіб ліквідовано. Танків – 2922 одиниці. Бойових броньованих машин – 5892 одиниці. Артилерійських систем – 1908. РСЗВ – 395. Засобів ППО – 210. Літаків – 281 одиниця. Гелікоптерів – 263. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4479. Кораблів та катерів – 16 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1573. Крилатих ракет – 531. Спеціальна техніка – 163 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо, наша сила в правді.